Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Тернопільський дитсадок номер 12 закрили на карантин. Його роботу призупинили через випадок коронавірусної інфекції в працівниці, розповіла начальниця міського відділу освіти і науки Ольга Похиляк. За її словами, захворіла методистка цього дитсадка. Останні три дні минулого тижня її не було на роботі. Як розповів лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев, працівниця дитсадка контактувала з хворим на коронавірус. Інфекцію в неї підтвердили 8 червня. У контакті з нею перебували 13 людей. Вони на самоізоляції, каже Володимир Паничев. Першочерговими є медичне спостереження, оцінка стану здоров'я контактних і призначення лабораторного обстеження за показами. Виходячи з того, що останній день контакту в цьому садочку працівниці з рештою персоналу був 3 числа, то починаємо відлік 14-денного терміну з 4 червня. І якщо протягом цього періоду будуть підстави для обстеження, ми його проведемо. В цілому питання обстеження дітей та персоналу буде вирішуватися ближче до закінчення терміну спостереження. На сьогодні такої потреби немає. Нагадаю, в Тернополі з 1 червня відновили роботу 35 із 38 дитячих садків після понад двомісячної перерви. Усім працівникам зробили експрес-тести на COVID-19. Тоді коронавірусної інфекції ні в кого не виявили. За добу в області лабораторно підтвердили 8 випадків коронавірусної інфекції, повідомив Володимир Паничев. За його словами, 7 людей захворіли у Тернополі та 1 людина в селі Гаї-Гречинські Тернопільського району. Летальних випадків за добу не зареєстровано. Обласним лабораторним центром проведено власне досліджень з території області 152 і плюс завершені дослідження матеріалу, який був доставлений з Волинської та Львівської областей. Станом на ранок кількість лабораторних досліджень стосовно мешканців області методом ПЛР склала 15 508. Проводяться подальші дослідження методом ІФА. Всього обстежено 517 чоловік з позитивним результатом на імуноглобуліни класу G – 17 чоловік. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили в 1313 осіб. Із них 1215 – це дорослі, 98 – діти, каже епідеміолог. Одужали 987 осіб. Померли через ускладнення від коронавірусної інфекції 26 людей. Ще 300 людей в області хворіють на COVID-19, каже Володимир Паничев. Загалом від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області зафіксували в Кременецькому районі 413, 286 людей там вже одужали та 8 померли через ускладнення. І найменше випадків COVID-19 було зареєстровано в Бережанському та Зборівському районах, по 3 людей, на сьогодні всі вони здорові, каже Володимир Паничев. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 28 381 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. З них 12 769 пацієнтів вже одужали, померли 833 людини. Найбільше випадків COVID-19 виявили в Чернівецькій області – 3757, 1171 людина там вже одужала. Тернопільщина сьогодні на 8-му місці – 1313 випадків і найменше в Луганській області – 54 випадки. Це дані з підконтрольної Україні території. Поліцейські розшукали та завезли до слідчого ізолятора 25-річного Володимира Біляшевича, якого засудили до 7 років ув'язнення за вбивство тернополянина Віталія Гнатишина. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, поки тривав суд, обвинувачений перебував під домашнім арештом. Після вироку суду він подав апеляцію. Коли в травні апеляційний суд області залишив без змін вирок, Володимир Біляшевич порушував вимоги домашнього арешту, каже Сергій Крета. Нагадаю, 14 травня
травня цього року Тернопільський апеляційний суд не задовільнив апеляцію обвинувачених у вбивстві тернополянина Віталія Гнатишина, Сергія Терендеха та Володимира Біляшевича та залишив у силі вирок Тернопільського міськрайонного суду. 7 років ув'язнення для Володимира Біляшевича та 10 років для Сергія Терендеха, повідомив головуючий суддя апеляційного суду Ігор Ваврій. Нагадаю, 20-річного Віталія Гнатишина побили в ніч на 30 червня 2018 року біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Через 9 днів після побиття внаслідок отриманих травм Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні, повідомила його мати Галина Гнатишин. 10 добровольців-рятувальників з Байковецької та Мельнице-Подільської громад сьогодні навчатимуть, як діяти під час пожежі. Вони будуть працювати зі спецобладнанням пожежників, розповіла речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Заняття розпочнуться о 14-й годині на території Державної пожежно-рятувальної частини на вулиці Лесі Українки. Це проєкт вдосконалення цивільного захисту в об'єднаних територіальних громадах України – наступний крок, каже Ірина Крупа. За її словами, минулого тижня добровольці вчилися надавати домедичну допомогу під час пожежі та аварії в приміщенні навчального пункту аварійно-рятувального загону на вулиці Київській. Загалом у навчанні беруть участь 24 людини і курс триватиме до 23 червня, розповіла речниця. Після нього чоловіки здаватимуть залік і отримають посвідчення. Добровольців-рятувальників залучатимуть до гасіння пожеж та рятувальних робіт у пожежних частинах їхніх громад. Вдосконалення цивільного захисту в об'єднаних територіальних громадах України «Наступний крок» – це міжнародний проєкт, який фінансується програмою «Юліт з Європою». Він діє, щоб допомогти створити добровільні пожежні команди у вибраних об'єднаних територіальних громадах із 3 областей України – Харківської, Тернопільської та Чернівецької. Навчальний курс розроблено Асоціацією добровільних пожежних команд Республіки Польща та державних служб. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17:00.